Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. 2 лютого 44-го року Рівне та Здолбунів були звільнені від німецько-фашистських загарбників. У пам'ять про цей день на військовому меморіалі кладовища Дубинське відбулося покладання квітів. Ветерани Рівненщини постійно відчуватимуть підтримку влади, запевнив голова обласної адміністрації Василь Берташ. За його словами, цьогоріч збільшать видатки з обласної казни на програму «Ветеран». Зокрема, 300 тисяч гривень спрямують на матеріальну допомогу пільговикам, а також на підтримку статутної діяльності 7 ветеранських організацій. Водночас у 2012-му до бюджету обласного госпіталю інвалідів війни додали 2 мільйони гривень. Минулого року у ньому пролікували майже 5 тисяч ветеранів різних категорій. Наше місто має яскраву історію, але головне, що ми маємо майбутнє, тому що 68 років тому ці люди, які воювали, вони нам дійсно подарували майбутнє. І ми знаємо, цінуємо і віримо в те, що завдяки ратному подвигу нашого народу мир і спокій вже 68 років є на території міста Рівного і Рівненської області. Хто б як зараз не оцінював історію, це визначна дата і це велике щастя, що ми живемо зараз під мирним небом, в мирному місці. Нині у Рівному лишилося 5 ветеранів, які брали участь у визволенні міста 68 років тому. Наша творча група завітала до колишнього зв'язківця 88-річної Віри Муригіної. Жінка, незважаючи на свій вік, має непоганий слух, читає газети, дивиться телевізор і може розповісти багато цікавих воєнних історій. Для життя їй усього вистачає, проте пані Віра зізнається, що хотіла би повернутися років хоча б на 20 назад. Минуле і теперішнє військового зв'язківця Віри Муригіної далі у сюжеті. На цьому фото їй ледь за 20. Молодій і красивій Вірі Муригіній можна було б і на обкладинку журналу, а вона пішла в армію. Сьогодні ця 88-річна жінка – одна з тих, хто визволяв Рівне від німецько-фашистських загарбників. Служила у полку зв'язку. Пригадує, як у відлигу разом з напарницею 68 років тому у складі радянської армії пішки входила до міста. Ми йшли вдвоєм з нею і несли катушки зв'язки, провода. Потому что машины застревали, не могли идти, связь командования требовала. Тоді у полку зв'язку, пригадує пані Віра, служило 70 дівчат. Їм доводилося робити чоловічу роботу. Железнодорожний вокзал був розбомблений. Так нас посилали убирати ці кирпичі, зносити, ложити. Після війни жінку нагородили. Найбільше вона пишається 2 червоними зірками і орденом за мужність. Ми були мужні люди, знаєте, тепер хлопці молоді, не такі, як ми були молоді дівчата. Сьогодні у пані Віри свято. До неї і телефонують, і приходять із подарунками. А ще вона дуже любить, коли до неї йдуть просто поспілкуватися. Жінка зізнається, що хотіла повернутися назад хоча б на років 20. Ще тоді вона відчувала себе молодою. Як тоді, так і нині, пані Вірі, є що сказати молодому поколінню. Молодежі би я хотіла б пожелати, знаєте що, ребята, такого серйозного відношення, як к родині, к Україні, я би хотіла пожелати, щоб бросили пити. Це саме головне. Віра Муригіна зізнається, що їй усього вистачає. У неї є родина, яку дуже любить, і довга історія життя, якою вона завжди готова поділитися. Юрій Шарманський, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День». Зупинка Рівне Азоту, знеструмлення центральної частини Рівного та пошкодження залізничного полотна – усе це загрожує обласному центру у разі падіння 2 високовольтних опор напругою 110 кВт, які пошкодили поблизу села Грабів шукачі металу. Вони вирізали з опор 18 кутників загальною вагою понад 1,5 тонни. Фахівці Рівнеобленерго розповіли, що ймовірність падіння пошкоджених конструкцій за нинішніх погодних умов досить висока. У компанії повідомили, що вже замовили усі необхідні деталі і збираються завершити ремонтні роботи до 10 лютого. Тим часом, за даним фактом, міліція вже порушила кримінальну справу за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Правоохоронці проводять систематичні перевірки найближчих пунктів здачі металу. Утім, особи зловмисників досі невідомі.
кримінальна відповідальність передбачає, по-перше, санкції – це штрафна санкція, 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян, і згідно з другою частиною це буде позбавлення волі до 3 років. На сьогоднішній день проводяться слідчі дії слідчим відділом Рівненського районного відділу, а також по ходу проводяться оперативно-розшукові заходи щодо постановлення осіб, які здійснили даний злочин. Виходячи з огляду місця події, на місці були зафіксовані сліди, як гужової повозки, так і сліди деякого знаряддя скоєння злочину. Була присутня як болгарка, так і такий пристрій, як автоген. Тим часом Рівнеобленерго звертається до жителів області з проханням не вмикати без потреби електроприлади. Перевантаження електричної мережі може призвести до аварійних відключень, а відтак – знеструмлення. За словами енергетиків, у зв'язку з похолоданням нині спостерігається підвищене споживання електроенергії. У зв'язку з різким зниженням температури повітря збільшується навантаження на електричну мережу через те, що споживачі вмикають в своїх оселях одночасно всі електроприлади. Це може привести до аварійних відключень. До електроємних приладів належать саме електрообігрівачі. Українські військові, які невдовзі виконуватимуть миротворчу місію у Конго, складали іспит на Рівненському полігоні. Екіпажі вертольотів Мі-24 вражали наземні цілі, а представники місії Організації Об'єднаних Націй оцінювали їхні дії. Під час цього на полігоні 13-го армійського корпусу вперше здійснили запуск керованих ракет. З подробицями Руслан Саволяк. Сьогоднішні умови на Рівненському військовому полігоні мало схожі на африканські, але саме тут українські миротворці здають останній іспит перед відправкою до Конго. У 25-градусний мороз військовослужбовці Рівненського полігону належним чином підготувалися до стрільб. Цілі видно добре, констатує армійське керівництво, тож вразити їх досвідченим вертолітникам буде нескладно. Мішенями слугують металеві корпуса списаної бронетехніки. Територія полігона, обладнання полігона дає змогу проводити сертифікацію даного підрозділу, проводити бойові стрельби. Перш за все, буде проводити стрільба з керованою ракетою. До цього керованою ракетою на полігоні не стріляли. Це головна задача. Основними критеріями оцінки дій вертолітників є влучність, час виконання бойового завдання та швидкість руху машини. На думку представників миротворчої місії ООН, українські військові навідмінно впоралися з усіма завданнями. Тож вже невдовзі на них чекає відрядження до гарячої точки. У Конго загін вертолітників здійснюватиме повітряну розвідку, братиме участь у бойових та пошуково-рятувальних операціях місії ООН. Руслан Савуляк, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Сьогодні у світі відзначають День бабака. Цього дня, за американською традицією, бабака, який на зиму залягає у сплячку, будять. Якщо тваринка не бачить своєї тіні і спокійно вилазить з нори, то весна буде ранньою. Якщо ховається назад до нори, то, за повір'ям, зима триватиме ще 6 тижнів. До прикладу, за прогнозами харківського бабака Тимка, весна буде ранньою і затяжною. А от у Рівненському зоопарку місцевого віщуна вирішили не будити. Кажуть, пожаліли, адже на вулиці дуже холодно. Як пристосувались до місцевих морозів, інші вихованці зоопарку знає Вікторія Катеринчик. І навіть якщо температура на вулиці мінус 20, мешканцям Рівненського зоопарку вона не страшна. До морозів місцеві працівники готували ще з осені. Запасались соломою, харчами, спеціальними інфрачервоними лампами та обігрівачами. А деяких екзотичних мешканців перевели у спеціальні утеплені вольєри. Такий приклад – це сурікати, сірвали, кінгуру. То есть страусы эму. Вот осенью сделали, поставили стеклопакеты и запустили вот эму в зимовые вольеры. Так же само у нас ара зимуют в том же помещении, но летом они, например, выходят в большой вольер. Не змінювали суттєво і раціон тварин. Кажуть, додали тільки більше поживних речовин, хоча в деяких вихованців зоопарку при зниженні температури зменшився апетит. Більше дається, кажуть, кормів, які протеїнові і тому подобне, що більше на масу, кажуть, щоб животне відписалося, так, кажуть, збирало жир. А вже навесні в місцевому тераріумі планують відкрити виставку нічних тропічних тварин у спеціальному приміщенні зі специфічним освітленням та під відповідний звуковий супровід представлять понад 20 видів екзотичних тварин та змій. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Якщо мешканцям Рівненського зоопарку не холодно, то понад 200 собак, які живуть на околиці Рівного, на подвір'ї рівнянки Аліси Мамчур, потерпають від лютих морозів. Тварини постійно знаходяться на дворі, у невеличку прибудову. Жінка-благодійниця заносить лише цуценят, яких ще не щодня підкидають люди. Нині у притулку на Млинівській 185 дорослих собак та 35 цуценят. Жінка каже, їх усіх щодня потрібно годувати. Лише у грудні тварини з'їли півтони круп. Зараз ситуація з їжею напружена. Аліса Мамчур просить небайдужих до чотирилапих допомогти обігріти їх та нагодувати. Каже, її підопічні зрадіють теплим речам та будь-якій їжі. Нагадаємо, торік у бюджеті Рівного на будівництво притулку для собак виділяли 200 тисяч гривень. Втім, поки що він так і не розпочав роботу. Таку ж суму на притулок міські обранці передбачили і на нинішній рік. Чотири ночі стаємо. І в 2 часа опять починаємо, на 8, щоб було готово. Багато круп. Нам треба на місяць, ми почитали, за декабрь наші собаки з'їли 500 кілограм круп. Багато коштів у нас також йде на отоплення і на енергоснабження. Бо ми всю ніч включено у нас камін біля тих щенків, яких накидали. Звісно, якби кожен підключився, було б нам не важко. Перелік людей, які зможуть потрапити на прийом до міського голови Рівного, дещо звузився. Згідно з новим розпорядженням, такого права будуть позбавлені недієздатні особи, ті, чиї звернення нині розглядаються, а також люди, стосовно справ яких прийняли рішення про припинення розгляду. Втім, суттєво на кількості відвідувачів це навряд чи позначиться, прогнозує начальник відділу звернень громадян апарату Ради і виконкому Ангеліна Гіль. За її словами, торік на їх адресу надійшло понад 6,5 тисяч письмових звернень, а на особистому прийоми керівників апарату побували 1000 громадян. Понад 400 осіб спілкувалися з міським головою. Найчастіше люди порушують питання щодо земельних відносин, житлово-комунальних послуг та соціального захисту. З посиленням морозів усе більшою популярністю серед рівнян стала користуватися послуга доставки книг з бібліотек додому. Її може замовити кожен, кому важко прийти до книгозбірні. Послуга, кажуть бібліотекарі, є абсолютно безкоштовною. Тема продовжить Людмила Усік. Книги з доставкою додому. Саме таку послугу надають бібліотеки своїм читачам, котрі самі не можуть прийти до книгозбірні. Ірина Марчук працює бібліотекарем вже не перший рік. Одна з її постійних читачок – рівнянка Людмила Бондарєва. Жінці важко пересуватися, тому книги вона замовляє додому. Вона дуже любить новинки літератури. От у нас є певні книжки, нова література. Вона любить читати історичні романи, пригоди. От, зараз ми для неї підберемо літературу. Оце беремо. Оце. Конкретна новинка літератури, те, що вона хоче. Ірина Марчук у 20-градусний мороз несе книги своїм читачам. Таких, хто не може самотужки прийти за книгами, у бібліотеці четверо. Їх працівники закладу знають особисто та добре вивчили їхні літературні вподобання. Добрий день. Заходьте, будь ласка, заходьте. Книжечки мені принесли, ті, що я хотіла. Дякую вам дуже. Новинки. Так, дякую. Ці ми ще не читали, правда? Так, ці не читала. Дуже вам вдячна, що ви мені... О, це взагалі. Рівнянка Людмила Бондарєва щоразу радіє приходу бібліотекарки. Для неї це не лише можливість отримати літературні новинки, а й просто поспілкуватися. У мене є соціальний робітник. У мене по-любому вона би пішла туди. Але що вона вибере, і що я пораджуся з людиною, з фахівцем, і я фахівець, і ми переговоримо, це зовсім друга, як то кажуть, історія. І ми з нею пов'язані вже роками. Ми можемо поговорити і про книжки, і про нові кінофільми. Центральна міська бібліотека обслуговує більше 20 тисяч рівнян. Минулому році цією послугою скористалось майже 4 тисячі читачів. В бібліотеці кажуть, попросити книги додому може кожен, хто не може вільно пересуватися. Але переважно користувачі цієї послуги – пенсіонери та люди з обмеженими можливостями. Ця послуга у нас прописана в правилах користування, і цією послугою може скористатися будь-яка людина, яка потребує такої послуги. Це навіть може бути і не настільки літня людина, може бути і молода людина. Наприклад, тут зараз травматизм дуже підвищений. Зламав руку, зламав ногу, не може дістатися до бібліотеки. Він може подзвонити по телефону на абонемент, замовити необхідну йому літературу, і йому її принесуть додому. Додому рівняни просять переважно детективи та любовники.
любовні романи. Ця послуга є абсолютно безкоштовною, кажуть у бібліотеці. Щоб нею скористатися, потрібно лише зателефонувати та замовити книгу. І незважаючи на будь-які морози, вона обов'язково потрапить до свого читача. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Завершили прийом документів на участь у міському конкурсі «Жінка 2011 року». Його проводять щороку, щоб розкрити вміння, талант, професійні та творчі здібності прекрасної половини людства. У такий спосіб влада Рівного намагається підтримувати громадянську активність жінок, залучати їх до участі у державотворчому процесі. У цьому році журі обиратиме кращих у 19 номінаціях. Загалом на конкурс подали документи 29 учасниць. Найбільше представниць від житлово-комунальної сфери. Брати участь у конкурсі жінки можуть лише раз у 5 років. За попередніми планами, нагородження переможниць відбудеться напередодні Міжнародного жіночого дня, а це 7 березня. Дві медалі привезли з Києва з юнацького чемпіонату України самбо квасилівські спортсмени. Студентка Регіна Анастасія Лопугова у новій категорії до 56 кілограмів здобула бронзу. Такого ж результату, щоправда, у бойовому самбо досяг учень Квасилівської школи-ліцею Вадим Бурчак. Він змагався у категорії до 60 кілограмів. Тепер, на початку березня, у наших самбістів очікує дорослий чемпіонат України, що відбудеться у Сімферополі. І на цьому у мене все. Доповнений інформаційний випуск стартує о 22-й годині. Про що у ньому йтиметься – далі коротко. 68 років тому Рівне визволили від німецько-фашистської окупації. Нині в обласному центрі лишилось всього 5 ветеранів, які увійшли до Рівного у лютому 1944 року. Іспит перед місією в Конго. Військові вертольотчики на Рівненському полігоні продемонстрували вміння вражати наземні цілі та вперше здійснили запуск керованих ракет. В Україні потрібно посилити систему захисту прав клієнтів банків, кредитних спілок та інших фінустанов. Для цього вже незабаром в державі можуть створити спеціальну установу. 100 років з дня народження виповнилося засновнику школи гідравліки НОВГП Олексію Костіну. У пам'ять про науковця в університеті відкрито меморіальну дошку. Ще більше цікавої та корисної інформації дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.